Зняти з порядку денного. Третє питання. Про затвердження кількісного складу виконавчого комітету Вінницької міської ради 7-го скликання. Про затвердження кількісного складу виконавчого комітету. Третє, четверте, слідкуйте, п'яте, шосте, сьоме, восьме і дев'яте. Так, це структури, це затвердження заступників і так далі. І я так розумію, якщо ми це знімаємо питання, то ми працюємо по старій структурі, то слідуючи за свій, коли будемо затверджувати нову структуру. Так було пропозиція? Так, так. Консультація комісії, так? Так. Нема заперечень? Є, є, є. Я думаю, що пан Петрович на сесії не повинен. Ні, сесії не повинен. Сьогодні вопрос вам теж надо виправити. То це не теж написали, я думаю, що вопрос на сесії. Це просто, если не змін, то замена вместо тела по ЧС, замена на ЗАГС. Просто мы, если не убрали повестку, мы тоже убрали. А вот в этой повестке были, то я тоже мало не знаю. Проголосували не підкріплені ні однією статтею. Тому, ну, якби в мене була юридична підоснова, щоб відкликати свій голос, я б це задоволенням зробила. Ну, тільки морально можу відкликати. Хочу зауважити, що депутат має керуватися статтею 8 пункту 3 про статус депутатів, тобто керуватися у своїй поведінці і діяльності принципами порядності, честі і гідності. За кожним підняттям нашої руки стоять люди, їх сім'ї, їх гроші, горе і радість. Тому, Володимир Миколаївич, ви мене особисто попередили, що друге пленарне буде 12.11.2015 року. Але потім провели друге пленарне 11.11.2015 року. Заплановане пленарне 12.11.2015 року навіть не було відмінене. Хоча воно було проголосоване депутатами і затверджений порядок денний. Ну, Репост хотів, звичайно, виправити ситуацію, сказав неправду, що це було позачергове засідання, але це було іменно друге пленарне, підкріплено підписом Володимира Миколаївича. Тому пропоную поставити на голосування слідуче питання. Назвати голосування 11.11.2015 року, ну, може, зібранням депутатів, як захочете, як ви це бачите, так і цей. Заплановане друге пленарне, яке не, як не відбувшися, перенести на 17.11, на сьогодні, затвердженим порядком денним старим, провести сьогодні і через перерву відкрити третє пленарне, яке зараз заплановане,
проголосувати за порядок денний і працювати спокійно далі, і не підводити наших виборців. Тому що після цих голосувань вони будуть складати гроші, щось робити, щоб потім ніхто їм не сказав, що це було незаконно. Закрутили, а? Так. Скільки вам цих листів писали, ви так закрутили, що... Перше, я дуже хочу відповісти на ваше питання. Дуже прошу. Візьміть стенограму, це можна все провірити по звуку. Коли ми говорили про дату проведення сесії, я сказав, я вам відповідаю за свої слова. Я сказав, ми не голосуємо за конкретну дату, тому це не голосується. Я вас просто ставлю до відома, що плануємо провести сесію такого-то числа. І ніхто за це не голосував. Тому що визначення... Ну, я вам ще раз говорю, це можна провірити, це можна перевірити по сценограмі. Ну тоді давайте спробуємо так. Нічого. Ну не треба говорити за нижчий горло, Міша. Сідайте. Давайте поставимо на питання. Так воно все-таки було позачергове чи друге пленарне? Було друге пленарне. Сідайте. А це третє. Я так розумію, що кожну сесію перед тим, як до порядку денного, я вам відразу буду давати слово. Тому що це йде в порядок нашої роботи. Щоб ми час не забирали, відразу дати слово, ви за трибуну, а потім починаємо працювати. Роман Олексійович, ви горло підлічуєте. Так. Це не стоїть. Шановні депутати, є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Є додаткове питання про прийняття житла до комунальної власності і про внесення змін до рішення про утворення постійної комісії Южинської міської ради 7 скликання, виклавши її в новій редакції. Там, напевно, хтось люди переходять з одної редакції. Там додається утворення комісії. Назва комісії. Давайте ми так, дійдемо до цих питань, а потім обговоримо. Второе дополнительное, надо поставить перед вторым основным вопросом. Потому что мы сначала затверждаем положение пропустить комиссию, а потом вносим поправку. Я предлагаю второе дополнительное поставить перед вторым. Давайте мы погоджено. Давайте мы затвердим порядок денег задатковыми питания, а потом переставим это питание, так как вы сказали. Нема заперечень? Кто за порядок денег задатковыми питаниями? Прошу голосовать. Вот там голос. Так, переходу обговорення питань порядку денного. Про затвердження регламенту Южинської міської ради 7-го скликання. Лиман Стерман. Порядком денним, де приймались рішення, я побачив в очах людей вогні. Вони не просто відпрацьовували, а кожне питання піднімалось на достатньо високому рівні, особливо ті пропозиції, які висказував і надавав Миколай Миколайович, ми обговорювали їх і приймали відповідні рішення. Відносно нашого регламенту. Значить, перед тим, як на першому засіданні комісії, ми приймали таке приблизне рішення. У нас було два проєкти регламенту. Перший не як проєкт, а перший регламент ми взяли за основу регламент роботи Київської міської ради. Чому ми взяли його спочатку за основу? Тому що ми розуміли, що так як відпрацьований регламент Київської міської ради з такою кількістю юристів і спеціалістів, то навряд чи є ще цей регламент більш досконаліший. Ну, тут, але він проблематичний. Проблематичність його заключається в тому, що там більше 40 сторінок, їх вичитати за цей час і прийняти їх просто неможливо. Тому прийняття
прийняті цьому регламенту, проєкту цього регламенту, який ми пропонуємо, приймали рішення і крім членів комісії, приймали участь юристи міської ради, приймали участь Шегида Лариса Георгіївна, приймали рішення, приймали участь ті, хто мали таке, таке бажання. На засідання комісії приходила на всі засідання комісії пані Вікторія, яка приймала участь, активну участь в цих питаннях, у всіх питаннях, не тільки регламенти, а всіх питаннях, які ми розглядали на засіданні комісії. І оцей регламент, який ми запропонували вам, який по електронній пошті вам був відісланий, так ми надіємося, всім депутатам, так, да? Всім депутатам, і хто цікавився цим питанням, той вичитав цей регламент, ознайомився з ним. Ми пропонуємо вам цей регламент. Зразу вам кажу про те, що цей регламент, як і кожен регламент, який ми дивилися, я дивився регламенти багатьох міських рад, великих міських рад, ну, наприклад, Тернічівська, міста Котовськ, міста, міста Ізмаїла. Ті питання, які є, і ті статті, вони, в принципі, вони переплітаються з тими статтями, які є в нашому регламенті. Але вони сформульовані декілька в другому ракурсі. От. Тобто регламенти, вони приблизно, всі регламенти роботи міських рад, тих міст обласного території, вони приблизно одинакові, мабуть, і того, що той регламент, по якому ми працюємо зараз, по старому регламенту, то він же не приймався просто так. Я пам'ятаю, що ми його на минулій сесії ми його приймали, прийняли, здається, на третій чи на четвертий рік роботи, так чи ні? Так. Тобто ми його також не зразу. Тобто ми його... Цей регламент, який ми, комісія вам зараз пропонує, опрацьований цей регламент, він його... Це ми вам пропонуємо. Я знаю, що буде дуже багато пропозицій. Ми вчора на засіданні комісії обговорювали ці питання, щоб вичитували цей регламент. У нас є, у членів комісії є питання до багатьох статей і пунктів цього регламенту. Ну, оскільки ми будемо його доопрацьовувати, ми будемо приймати рішення по кожній пропозиції, які будуть надавати депутати, по кожній пропозиції кожної з вас. Мало того, якщо населення міста Южне, а ми його опублікуємо цей регламент, якщо у людей в наших виборців будуть питання, будуть пропозиції до змін до цього регламенту, ми також будемо обговорювати на засіданнях комісії, приймати рішення і виносити це рішення на ваш розгляд, як ви будете вважати за потрібне, так ми таке рішення ми приймемо. Сьогодні регламент, який ми вам пропонуємо, в нього, в принципі, включені всі питання, які торкають діяльності, які торкаються діяльності Южинської міської ради. Вони торкаються діяльності як депутатів Южинської міської ради, так і членів виконкому, так і міського голову, так і заступників, так і кожного депутата, який присутній зараз на цьому поважному зібранні. У нас, в принципі, є дві пропозиції відносно цього регламенту. Прийняти його за основу, перша пропозиція. І друга пропозиція, яку мені зараз пропонують депутати, це прийняти його в цілому. Ми вам надали цей регламент, знову-таки хочу вам сказати, що цей регламент не треба просто читати. В ньому треба вчитуватись, кожне слово, кожну фразу. Тоді він з першого разу, якщо ви його читали, з першого разу його, це нам, ми вимушені разом з юристами, разом з Ларисою Георгіївною, разом з депутатами, членами комісії, це нам прийшлося його там вичитувати, і то у нас є питання до самих себе. Тому цей регламент буде удосконалюватись, буде змінюватись. Один із депутатів вчора, членів комісії, Регламент. Один з членів комісії, коли я сказав, що
цей регламент буде удосконалюватись, я висказав сумнів, тому що він не удосконалюватись. Ну це не так. Ми і на сесіях, минулих сесіях ми постійно змінювали і вносили зміни до регламенту, так і будемо вносити зміни до цього регламенту. Доповідь закінчити. Дякую. Питання, будь ласка. Здравствуйте. Чому в новій редакції? А не просто. Там что-то формулировка иногда в новой редакции. У нас нет старой редакции седьмого слыкания. У нас есть новый регламент. Просто регламент седьмого слыкания. И второй вопрос. Если вы сомневаетесь, докладывая сейчас по регламенту... Я уже был, я уже был уже. Нет. Вы сомневаетесь в некоторых его позициях, может быть, тогда... Мы будем сомневаться, если мы если умно подойдем к этому регламенту, мы будем сомневаться в нем и через 20 лет тоже, потому что нет совершенного регламента. Мы будем принимать решения, те предложения, которые нам давать не будут. Уважаемые, да, еще питание есть? Давайте почитаем, давайте. Не чітке, просто ну, ми проговорили це питання, але дійсно чітке, стаття 21, порядок справи сесії. Тут дозволяється для повторних виступів 3 хвилини, а потім пишеться, що депутат Ради може виступити один раз. Просто давайте 15 секунд виклик, вичерпнили все. Ну, два рази давайте. Ну, два, тут написано, що два рази можна, а потім один раз. Просто 15 секунд виклик. Два рази, добре. Так, ще, будь ласка, Руслан. Другий виступ, Роман Васильович, я хотів би додати, це не запитання, я хотів би додати, що ми працювали над цим регламентом і прийшли колегіально до висновку, що треба на сьогоднішній день до цього без переменшення найбільш важливого регламенту для нашої, для роботи Ради депутатів, треба сформувати комісію, в яку війдуть також юристи з експертним розумінням цього питання і зможуть нам допомогти розібратися в деяких нюансах, які виникали дійсно і суперечки, які ми по причині того, що ми не юристи з відповідним правовим уклоном, не могли розібратися остаточно. Добре, дякую. Шановні депутати, я можу сідати, будь ласка, дякую. Я хочу, ми повинні по якомусь регламенту працювати. Або по старому, або по новому. Без регламенту ми не можемо. Я вам хочу внести вже з опиту. Розумієте, ми не перше затверджуємо регламент. Я пропоную, давайте ми затвердимо цей регламент. На слідуючій сесії допрацюємо, внесемо зміни. Ми можемо на кожній сесії, на любій сесії, любий час вносити зміни до цього регламенту. Але ми повинні по якомусь регламенту працювати. Або по старому, або по новому. Тоді я можу пропозити, давайте ми його затвердимо. Комісію, яку ви говорите, будь ласка, давайте створюйте, працювати з нашими юристами і так далі. На слідуючій сесії, якщо будуть зміни, ми його внесемо, проголосуємо, внесемо зміни. Через сесію ще можемо вносити зміни. Нас не заборонено депутатам вносити зміни до регламенту. Це наш внутрішній, скажімо, закон, і ми його можемо змінити. Якщо є в цьому потреба. Ми домовилися, що слідуючий вівторок, наступний вівторок збирається профільна комісія, збираються представники з других комісій, які заінтересовані попрацювати. Приглашаємо якесь експертне представників експертного середовища, будемо працювати, починати з вівторка. Так що, приймаємо? Приймаємо і працюємо, так? Так, ну з правкою вашою, з вашою правкою. Все, голосуємо. Хто за в цілому і з правкою, яку внесла Сергій? Прошу. В цілому, так, приймаємо і думаємо. І працюємо над ним далі. Нам треба документ, на якому, з яким повинні бути. Одноголосно. Рішення. Дякую. Так, тепер ми розглядаємо додаткове питання, так? Про внесення змін до рішення про утворення постійних комісій Южицької міської ради 7 квітня, виклавши його в новій редакції. Хто у нас там? Я доповідаю. Ми так розглядаємо це питання. Ну, депутати, мабуть, всім відомо, що в зв'язку з тим, що у нас було перша зміна – це кількість і назва комісії. І ми після того, як ми створили назву, ми побачили деякі питання, які не були вирішені. А іменно, у нас поза нашою увагою залишились такі серйозні питання, як охорона навколишнього середовища і цивільна оборона. Рішення комісії
за згодою з міським головою, пункт 1.2. Комісія з питань адміністративно-територіального устрою та регулювання земельних відносин, вона доповнена охорони навколишнього середовища та цивільної охорони. Ви погодили, депутат? Так, це і було в минулому скликанні. Якщо ми його питання голосуємо, хто за так, дані зміни, прошу голосувати. Я внесу поправку. Другі зміни. Одноголосно. Можна стати? Дякую, так, будь ласка. Про затвердження положення про постійні комісії Южницької міської ради 7-го скликання, що її дали відповідно. Керуючи справа. А хто? Про затвердження положення про постійні комісії Южницької міської ради. Помилилися. Ну добре, ви розглядали, давайте так, без доповіді. Ви розглядали на депутатських комісіях. Є якісь зауваження? Ні. Не було зауважень? Ще було. Відпрацьовано, голосуємо. Там є єдине, що висказувалось на комісії, якщо будуть вноситися якісь доповнення до регламенту і будуть торкатися положень про депутатські комісії, треба буде внести до додатково. Я для того, щоб було більш зрозуміло, ми це положення про депутатські комісії ми взяли із закону України про положення про депутатів і так далі. Тобто ми повторили практично законодавство України. Добре, нема питань? Хто за, прошу голосувати. Так, переходимо до 10-те питання. Про внесення змін до рішення Южницької міської ради про упорядкування умов оплати праці посадових осіб та службовців органів місцевого самоврядування Южницької міської ради та її виконавчих органів на 2015 рік. Це Лариса, ви? Так. Будь ласка. У зв'язку зі змінами в оплаті праці по Україні і внесенням змін до бюджету з індексації, вносяться зміни до нашого рішення про умови оплати праці. Тобто це питання технічне і воно має бути там відображено, щоб до кінця року вирівняти цю ситуацію з оплатою праці службовців місцевого самоврядування. Так, добре, дякую. Питання? Нема. Голосуємо? Так. Якщо голосуємо, прошу голосувати. Згідно законодавства. Одноголосно, рішення. Ні, один голосував. Голосував? Тримайте профіль. Так, рішення прийнято, одноголосно. Наступне питання. Про перейменування проспекту Леніна в місті Южному. 3 вересня, згідно чинного законодавства, були проведені громадські слухання у місті Южному. Було прийнято рішення і виконкомом Южницької міської ради воно було затверджене і рекомендоване на розгляд сесії Южницької міської ради. Виконавчий комітет Южницької міської ради на базі рішення прийнято громадськими слуханнями погодив таке перейменування. Частину проспекту Леніна з пішохідною частиною, яка пролягає від вулиці Будівельників до проспекту Григорівського десанту, перейменувати на проспект Миру. Частину проспекту Леніна від проспекту Леніна 7 до проспекту Леніна 1, яка пролягає від вулиці Новобілярської до вулиці 3А, яка сьогодні не має в нас ще назви, на вулицю Тараса Григоровича Шевченка. Збереження нумерації, так? Так, зі збереженням нумерації. Ну, ви знаєте, від палацу культури, від палацу культури до Новобіля. Так, будемо обговорювати. Можна, чи тут правильно діє. Там діє. Ми перейменуємо проспект, був проспект, один проспект. Тепер ми його розділили і зробили кусочок проспекту, кусочок вулиці. Ну, я так думаю, що, напевно, треба було внести якісь скоректировки для плану, для того, щоб проспект зробити вулицю. Це не потрібно, і управління архітектури нам надало всі відповідні документи і пояснення, що саме ця верхня частина, вона сьогодні архітектурно не відповідає проспекту. Тому в результаті обговорення прийшли до такого рішення, що верхня частина буде
вулицею, а нижня, як вона сьогодні і є проспектом з відповідними частинами, то вона буде. Ну і за це проголосували люди під час виборів земельних. Так, ще питання, будь ласка. Що говорить? Нема, голосуємо? Хто за, прошу, з Леніна 9. Леніна 9. Є, є один. Так, наскільки? 23 за. Хто проти? Одна проти. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 11.12.2014 року про затвердження плану діяльності Южинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2015 рік. З метою планування діяльності Южинської міської ради з прийняття рішень, направлених на регулювання господарських відносин на території міста Южного, ми пропонуємо доповнити план діяльності Южинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Ми предлагаємо промоніторити листопад-грудень проведення правил розміщення зовнішньої реклами Южного. Це технічне. Немає зауважень. Хто за, прошу голосувати. Дивіться, до відповідальності. Одноголосно, рішення прийнято. Про встановлення пільг щодо податку на майно в частині податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Комісія обговорювалася, була не виникла, згідно Налогового кодексу України, зі зміненнями і доповненнями, ми предлагаємо встановити з 1 января 2016 року льготи з податку на майно, звільнивши такі сплати фізичних осіб, які не використовують приміщення в комерційних цілях, такі як господарські присадибні будівлі, сараї, гаражі, хліви, пирані. Ви всі нас змінюєте, депутати розуміли, всі пункти, тому що ми вчора розглядали це питання, і депутатам спочатку не було прийнято членам комісії. А коли ви назвали повністю всі назви, там 6 назв, отвідіть нас звідчим. Хорошо, господарські присадибні будівлі, допоміжні, нежитлові приміщення, до яких належать сараї, гаражі, хліви, виральні, літні кухні, погреби, навіси, котельні, бойлерні. Тобто у нас є вже рішення про встановлений вбор, утверджений нами, його в принципі міняємо, просто освобождаємо, це касається в основному мікрорайонної індивідуальної застройки, які є мілкі строєння. Ну, виральні – це дворові туалети, мається в виду. Ну, в основному. Так, питання є? Хто запрошував голосувати? Одноголосно, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми створення належних умов для обслуговування платників податків в місті Южно 2015-17 роки. Там нема зауваження. Да. Нема? Ні, придбання комп'ютерів для налогового. Хто за, прошу голосувати. Николай Ігорович, голосуєте чи? Хто проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін та доповнень до заходів та завдань програми реформування розвитку житлово-комунального господарства в місті Южно 2015 рік. Оленко. 16-те. Про внесення змін до місцевого правопорядку цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки міста Юрі 2014-2017 шляхом виконання її на новій редакції. Є питання? Чи голосуємо? Ні, немає. Голосуємо, хто за? 15-те голосуємо. Так, 22. Хто проти? Утримались. Прийняли. 16-те питання. Двоє не голосували. Про внесення змін та доповнень до заходів та завдань програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства в місті Южному на 2015 рік. По житловому фонду вносяться відтерговані суми модернізації елеваторних вузлів та придбання підчепу. По тепловому господарству придбання насосного агрегату, по водопроводно-каналізаційному господарству капітальний ремонт трьох ділянок внутрішньоквартальних водопроводів, і по санітарній очистці та благоустрою, поточний ремонт проїжджої частини вулиці Центральної і вулиці Христової Парнішні. Так, будь ласка, питання. Нема?
Голосуем? Да. Кто за, прошу голосовать. У нас три за. Кто против? Утримались? Один утримался. Значит, 22 за. Один не голосовал. Про затвердження програми розвитку інфраструктури міста Южного 2014-2016 років у новій редакції. Там у нас зарадом уточнення згідно з висновками експертиз по проектам, які ми виконуємо по дитячим садкам, школам. Шановні депутати, це програма, це ще не кошти, це ще не фінанси. Це програма, по якій ми повинні працювати і працювати потім по програмі вже в бюджеті, коли ми будемо з вами затверджувати. Або зміни на себе. Так. Нема заперечень? Нема. Хто за? Хто давно працює в депутаті, ви вже знаєте, що таке програма, що таке бюджет, що таке кошти. Хотілки. 21, так? Так. Хто проти? Хто проти? Утримались. Приємно. Так, шановні, хто нас рахує? У нас ж є УЗП. Чотири Вичонський і Мотовський все рахує. Треба рахувати і називати цифру. Хто за, хто проти, хто утримався? Давайте, працюємо. 18 питання, так? Про затвердження внесення змін до екологічної програми заходів з охорони навколишнього природного середовища 2014-2016 роки шляхом виконання її у новій редакції. Там додаємо заходи з розвалення, сміттєві контейнери, то так що додаємо, у нас дві відки на 30 колектів з того, що вулиці будівельники. Додаємо більшу суму на проєктному оці, і так закладаємо вже на наступний рік вже будівельні роботи. Добре. Це програма, знову ж таки. Будь ласка, він доповідає. Дорогі колеги, от ці програми, з якими сьогодні голосуємо, то, що ми з вами домовляли, що ми один день в неділю визначили за вчора, що це буде четвер. Ми будемо з вами збиратися і детально начальник управління, який сьогодні презентує ці програми, буде нам по пунктам все об'яснює, щоб ми зрозуміли, тому що на сесії зразу все не зрозумієш. Я думаю, обов'язково вивчимо ці всі програми, і якщо після вивчення в кого появляться деякі зауваження, ми знову можемо вернутися на слідуючих сесіях і внести якісь там зміни. Так, я звертаюся до новообраних депутатів. Я просто хочу вам зробити таке роз'яснення. Хто давно працює, не це давно знає, що ми праві вносити правки до любої програми. До фінансів, тільки до бюджету ми можемо вносити правки за 6 місяців, 9 місяців і за рік. А всі інші ми можемо на любій сесії вносити фінансові правки. Зміни до бюджету тільки не можемо на кожній сесії. Хоч, в принципі, це не порушення, але, як правило, так, да, Людмила Володимирівна? Ми переглядаємо 6 місяців, 9 місяців і по заліті. Сергій Миколаїв може це підтвердити. А все інше можемо вносити правки любі на кожній сесії. Так, будь ласка, Миколаїв. Хочу, Володимир. Я не знаю, що сказати, що я отримую свої голосування, тому що я розумію, що це програма, але в мене фізично не було змоги з ними ознайомитися. І тому я вважаю, що найбільш буде виваженим підходом просто не голосувати мені це питання. Таким чином, так? І з цим я так розумію, що мають турбуватися кожні депутати. Той, хто не знає, програма, що приписує регіони, близько до каналу. Шановні депутати, не може прийняти якось рішення. От я всього виходжу. Миколай Миколаївич, ви все вірно сказали, тому що програми в цих десятка, півтора, а може десь більше, я сам ще не знаю по кількості реєстрів, десь треба подивитися, але ми повинні їх розглянути, тому що на базі цих програм завтра фінансове управління приступить до поформування бюджету 2016 року. Якщо ми не утвердимо сьогодні, не зафіксуємо затвердження програм на сьогоднішній сесії, фінансове управління не зможе формувати бюджет 2016 року. Тому я прошу, якщо хтось там, ну, я дивлюсь, скажімо, голосуванням, деяких депутатів голоси стоять більше, що програм так на комісіях розглядали. Поэтому ми обов'язково з вами детально вернемося до кожної програми, і кожен депутат має розуміти, за що він голосує, на що, яка програма і в яких обсягах в слідуючому році фінансовому претендує на фінансування. Так, на фінансування. Хто за дану програму? Так, рахуйте. 31. Правильно? Так.
Рішення прийнято. Хто проти? Утримався. Один утримався. Рішення голосувати. Про внесення змін до рішення Рівненської міської ради 23.07.2015 року про надання згоди на фінансування Южинська міська лікарня, комунальний заклад Южинська міська лікарня міста Южного додатково понад обсяги субвенції з державного бюджету у місцевому бюджеті на 2015 рік. Нема зауважень. Нема зауважень. А про яку суму йде? Там, Володимир Михайлович, не стільки про яку суму, сама значна сума – це на індексацію. 1,531 мільйон. Заробітні плати. Заробітні плати. Це передбачено законом. А якщо по мілочам, то там 8 тисяч – це те, що нам дополнительно ми просимо на ремонт підлоги поліклініки. 8 тисяч. Основна сума, хай вона вас зберігає, основна сума – це зекономлена від ремонту лікарні до 82 500. Бюджетна комісія. Голосуємо? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Про затвердження міської комплексної програми здоров'я в місті Южному 2014-2015 років нової редакції. Вже рік закінчується, ми тільки програму закінчуємо. Так, нема питань? Нема. Хто за, прошу голосувати. Назад, 21. Я озвучив його. 21. 21 за. Проти. Утримались. Один у мене буде. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти міста Южного, затвердженої рішенням Южинської міської ради від 19.12.2013 року в новій редакції затвердження рішення Южинської міської ради від 14.01.2015 року. Ми вчора розглядали це питання, причому я не просто розбирали по кісточкам розкладу. Питання, які були, ми їх вирішили, вірніше вияснили, і серйозних проблем не було. Так, бюджетна комісія розглядала, соціальна розглядала. Питань нема? Хто за, прошу голосувати. 22 за. Проти? Утримались? 23 за. 23. Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до додатку 1 рішення Южинської міської ради про надання згоди на фінансування загальноосвітніх навчальних закладів місті Южного додатково понад обсяги субвенції з державного бюджету в місцевому бюджеті на 2015 рік. Так як медицину ми ж питання також розглядали. Нема питань? Нема. Хто за, прошу голосувати. 24 за. Одноголосно рішення прийнято. Про передачу загальноміських доріг мікрорайону індивідуальної забудови міст міста Южного Одеської області на баланс Южинського міського комунального підприємства «Южтранс». Довго ми до цього йшли, я вкажу, роками. В кінці ми прийшли. Нема заперечень? Ні. Будь ласка. Мені так, ніхто вчора не питав, я не смог зрозуміти, чому фондом майна перебувають на обслуговуючі підприємства. Ну давайте. Фонд майна, воно на балансі, а то ми передаємо комунальне підприємство «Южтранс», воно ставить собі на баланс і тратить на його обслуговування. Я чуть-чуть понесу, ясно чуть-чуть. Дороги були безкосними, для того виділилися кошти фонду комунального майна, який заказав документацію, який фонд заказав документацію, фонд провів інвентаризацію, і так як фонд був заказчиком, то ця документація була на балансі фонду. Зараз не видають, це звична практика, навіть коли ми якийсь об'єкт беремо на капітальний ремонт, ми його передаємо на це тимчасового УКСу, відділу капітального будівництва, потім після капремонту він його знову повертає. Він знову фонд не має права витрачати гроші. Це бюджетне відносини. Обслуговувати не має права. Процедурне питання. Є питання? Будь ласка. Ні, ми три. Чесна організація, находящаяся на місці, крайне озабочена проблемами зимой за носом снега, поэтому я прошу поддержать этот вопрос и передать той организации на утреннюю, у которой есть спецтехника и персонал для обслуживания. Мы уже в чем мы сказали, где кто за, прошу голосовать.
Черпалось. Рішення прийнято. Наступне питання. Звіт про виконання міського бюджету міста Юма за 9 місяців 2015 року. Там впереді ще програми. Давайте їх зайдемо. А там програма на це чого? Так, будь ласка. Звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців 2015 року. Паскалю, будь ласка. На комісії ви задали? Питання були? Голосуємо? Хто за? Це вже відпрацьовувалося за 9 місяців. 22 за. Хто проти? Утримались. За рішення прийнято. Про внесення змін доповнень до рішення Южинської міської ради від 14.01.2015 року про міський бюджет міста Южно на 2015 зміни. Так, це дійсно дуже важливе питання, і воно в цілому витікає з попереднього питання. Оскільки місцевий бюджет стабільно перевиконується, ті депутати, які працювали, то, напевно, запам'ятали, що за підсумками першого півріччя місцевий бюджет був збільшений майже на 20 мільйонів гривень. За підсумками 9 місяців ми також маємо перевиконання, воно викладено в пояснювальній записці. Тому пропонується збільшити дохідну та додаткову частину місцевого бюджету. За рахунок цього у нас відбулося перевиконання. Це два фактори. По-перше, це стабільна робота підприємств, які є бюджетом утворюючими для міста, а також введення децентралізації стосовно фінансів місцевих бюджетів. Ми отримали ряд податків і зборів. Ми отримали акциз, від якого за 9 місяців поточного року до місцевого бюджету надійшло 3 мільйони гривень. Менша частина цієї суми – це акциз на бензин, на нафтопродукти, і менша від тютюну та алкоголю. Але кошти розходу спільні, ми маємо переконання. Тому до розподілу пропонується 9,7 мільйонів. Вони 3 мільйони – це субвенції від інших бюджетів. Всієї суми 63 мільйона пропонується витратити на забезпечення по захищеним статтям. В першу чергу це 4,8 мільйона на забезпечення заробітної плати. А з 1 вересня у нас відбулося підвищення заробітної плати. 3 мільйони 9,7 пропонується до розподілу. В них 3 мільйони – це субвенції. Інші кошти – це 63 мільйони на захищені статті. Заробітна плата з нарахуванням – це 4,8 мільйони, тобто пропонується забезпечити в повному обсязі не тільки підвищення заробітної плати, які у нас відбулися завдяки постанові Кабінету міністрів, але кошти, які не передбачені в державному бюджеті, про що Роман Васильович казав, на індексацію заробітної плати. Це суми значно більше, ніж планувалися при формуванні місцевого бюджету, тому є пропозиція виплатити нашим працівникам і індексацію, яка суттєво збільшує. Це вчителі, врачі, соціальна інфраструктура. Але я вважаю, це обов'язково бюджетні. І 1,5 мільйони гривень на покриття видатків на збільшення тарифів на оплату комунальних платежів по нашим бюджетним установам. Що стосується бюджету розвитку, то я вже доповідалася про програми при затвердженні програм. В основному це відбувається перерозподіл коштів. Це вже наближається кінець року. Ми маємо чіткі показники, чіткі обсяги, які ми повинні видати на завершення робіт. Вони підкреплені державною експертизою. Також в цьому проєкті змін пропонується провести ремонти на трьох участках водоводу на загальну суму 1,7 мільйона гривень. Пропонується з метою розробки до 16-го року провести фінансування на проведення трьох проєктів. Це РЧВ, очисні споруди та проїжджа частина вулиці Леніна. Також в цих змінах пропонується переглянути видатки на модернізацію. Ці кошти були заплановані на попередній сесії, але уточнюється сума. Знов таки, після проведення експертизи кошти до школи та дитячих садках збільшиться на 1 мільйон 700 тисяч гривень, і по будівлям це 59 тисяч гривень. Дуже позитивний момент в цих змінах – це ми майже повністю задовольнили всі потреби. На цей час управління освіти вперше в проєкті бюджету пропонується придбати подарунки новорічні для наших дітей, які навчаються в школах і дитячих садках, за рахунок місцевого бюджету. Це наголошую вперше, але ми маємо таку можливість, прошу підтримати. Також передбачені кошти на забезпечення безкоштовного проїзду учнів шкіл в нашому міському автобусі і направляються кошти на зміцнення матеріально-технічної бази. Знов-таки вперше в цьому проєкті бюджеті пропонується затвердити кошти на проведення поточного ремонту
на вулицях Мізу, які попереднім рішенням були погоджені прийняття на баланс. Це вулиця Центральна і вулиця Підпіл. Що стосується фонду охорони навколишнього природничного середовища, то тут кошти, як я вже пояснювала на комісії, цільові і пропонується їх направити на придбання круг та озеленення інших шляхів. В цьому все. Питання, будь ласка. Є. Яка загальна сума відповідається на індексацію? Загальна сума на заробітну плату – це 4,8 мільйона. Я не просто так задав це питання. Прошу зважити, що єдине місто на Одещині, де виплачує індексація за рахунок місцевого бюджету – це місто Южне. Ну, якщо розділити, то на 3 на індексацію, і на підвищення заробітну. У нас індексація перевищує те підвищення, яке нам гарантовано. Будь ласка, ще питання. Нема? Затверджуємо? Хто завтра голосував? 22 за. Проти? Утримались? 1-1. Про затвердження програми підтримки відділу оборонної та мобілізаційної роботи з питань до призовної підготовки, сприяння призову громадян на строкову військову службу, проведення перевірюючих зборів військовозобов'язаних та заходів з мобілізаційної підготовки на 2016-2017 рік. Та ви в чому питання там? Нема питань? Є один, пробачте. Значить, це питання, в першу чергу, торкається, може, на превеликий жаль, іначе бути не може, торкається лікувального закладу, комунальний заклад в Дружинській міськалітарі. Зараз ми почали призив, зараз ми почали прописку, і порядка 20 лікарів приймають участь щоденно в цій роботі. Але вийшло так, що воєнкомат з'явився в нас в місті якось зненацька. Не було, тому він з'явився. І в нас не передбачені ніякі гроші на проведення практично кожному працівнику і кожному приписнику флюорографічного, рентгенологічного обстеження і санації зубів. Тобто ми ті гроші, які в нас передбачені на діагностику і лікування, зараз витрачаємо на роботу практичного воєнкомата. Ми побачимо по першому місяцю для того, щоб вже на останні місці, які залишилися в цьому році, на призову. Коли закінчиться призов? До 1 декабря. До 1 декабря. Іван Васильович, звиняюсь, добавить. Кроме того, ви ще забили такі дорогі аналізи, як гепатити. Да. На ВІЧ. Там ціла куча проблем. Ми создали цілу кучу проблем. Так. Добре, не можемо запланувати? Уже ні. Слідчого року. Ні, 16 року. Слідчого року, іначе компенсуємо. Да, іначе ми не можемо. Якщо є законодавча підгрузка, і фінансово можна ще раз, повернемося до програми. Це ж, власне, воєнкомат привезли звісно, вже був в області. Ну, де-то деньги принесли? Так вони сьогодні приїхали. Я так думаю, що... Ні, у нас комісію не проходить. Ні, просто Олександр Іванович говорив... Когда воєнкомат переходив сюди, навіть деньги були виділені з області, вже не робився? Це бюджетний резерв, це проблема. Медицинское обследование проводится по месту жительства. Подождите, люди ездили у нас на информацию города. Суворовск. Они там обследовали за почту. За счет Суворовской райадминистрации. Ясно. Лучек. Еще питание есть? Нет, нормально. Голосую. Голосую. Кто за, прошу голосовать. 24 за. Спасибо. А у вас рішення прийнято. 27 питання. Про затвердження програми організації харчування учнів та вихованців навчальних закладів міста Южного 2016 рік. Комісія консульталася. Нема питання? Нема. Хто за, прошу голосувати? 24 за. Одноголосно рішення прийнято. Про затвердження порядку використання коштів, передбачених в місцевому бюджеті на виконання програми організації харчування учнів та вихованців навчальних закладів міста Южного 2016 рік. Може, нема питання? Серйозно займалися цього питання, питання немає. Хто за, прошу голосувати? 24 за. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради про затвердження списку народних засідателів в місті Южному Одеської області. Там технічна правка, прізвище одного засідателя, не було вказано і друге прізвище, після того, як вона вийшла заміж. Добре. Нема питань? До запрошувалося. 24 за. Проти, утримались одноголосно. Про затвердження нової редакції положення про Южинський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Що у вас? Не було зауважень. Там не було зауважень, тому що ще в липні було прийнято постановою Кабміну нове типове положення,
рішення. І так як сесії не збиралися, треба наші положення відповідні до чинного законодавства. Хто за, прошу? У мене є ще пропозиція. В зв'язку з тим, що міняється голосування. Прийняли рішення про перейменування проспекту Леніна в проспект Миру. Пропоную в перший розділ додати юридична адреса. Юридична адреса. Приймається, да, зміни юридичної адреси. Хто за, прошу голосувати з поправкою? 24 за. Рішення прийнято. Про затвердження положення про відділ державного архітектурно-будівельного контролю виконавчого комітету Южницької міської ради. Є питання? У нас питання. Хто запрошував усе? Єдине, що до прийнятого рішення виникає, що неправильно стоїть при батькові Івана Дмитровича. Він не Петрович, він Дмитрович. Ну, краще нести поправку. А може його батько поміняти? Може хтось усинали? Добре, поміняємо, Іван Дмитрович. Добре, хто запрошував усе? 22 за. Хто проти? Утримались. Про погодження заяви про наміри з розробки робочого проєкту технічне переоснащення котельної БРЛС встановленням твердопаливного котла. Нема питання? Хто за, прошу? 24 за. Хто проти? Утримались. Прийнято. Про погодження заяви про наміри з розробки ТЕО будівництва спеціалізованого перевантажувального комплексу навально-вальних вантажів у порту Южний. Нема питання? Хто за, прошу? 24 за. Одноголосно рішення прийнято. Про надання згоди управлінню архітектури та містобудування Южницької міської ради на передачу вартості проведених поліпшень, робіт з реконструкції та капітальних ремонтів основних засобів комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр». Питання є? Хто запрошується? Голосуємо чи? 23 за. Хто проти? Утримались. Один утримав. Рішення прийнято. Про погодження укладання договору пайовий внесок замовника юридичної фізичної особи у створенні розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Южного з фізичною особою підприємця Лавриковим Так, що в нас тут? Є питання? Ні, ні. Будь ласка, питання. Його стоянка, вона вже введена в експлуатацію. Тому от, а тут написано, пайова участь розвитку інфраструктури населеного пункту полягає у перерахуванні замовником до прийняття об'єкта будівництва в експлуатацію до відповідного місцевого бюджету коштів для створення розвитку зазначеної інфраструктури. Тобто пройшла вже ввод в експлуатацію, а тепер договір. Ну, тобто якось не так. Да, замовник будівництва порушив закон, він уклав, писав вже даний договір, там було так враховано інфляцію, вона доведена експлуатацію та до терміну подачі заяви. Ці кошти, там все прописано. Все враховано, да, те, що розпорушив закон. Як його наказали за це? Я говорю, там включено інфляцію. Він уде вже. Фінансово наказали, так? Так, будь ласка, так. А яка сума? У нас не так, я не говорю. Вам договорити спривожено. В оригіналі. Визначально була 40 тисяч, там вже сюжетна інфляція вирішилася там порядка вже 80-90 тисяч. Там фізик, вже вам так писав. Ну, от говорять, що практично за те, що він порушений з величезним, він два рази більше заплатив з інфляції, врахованої інфляції. Так, ще питання, будь ласка. 53, за... Нема? Що запрошу голосувати? 21 за. Хто проти? Утримались? Два утримались, рішення прийнято. Про затвердження відкоригованої схеми розміщення пересувних та стаціонарних тимчасових споруд в межах третього мікрорайону міста Южного Одеської області. Зауваження якесь профільної комісії. Пункт 2. Пункт внести изменения в пункт 2 данного решения. Скорование предпочитает выделение схемы стационарных тимчасовых споруд для повачивания для своей деятельности в территориальных центрах номер 18 и номер 20. Изначально в решении было указано номер 13.
То есть объясняю это, значит, за торговым центром копейки или два по решению туда места, которые сносились. Одно место, если вы помните, мы оставляли для тех, которых сносились, мы 12, там дальше, где идет там курочка, куря-ряба. Да, мы туда проводили одно место. Там есть одно место, значит, мы решили его, предложили его не сносить, не убирать из схемы, поскольку предпочтительно его заполнили, это место. У нас есть сведения, что кто-то из предпринимателей готов оставить там место, чтобы закрыть, чтобы там не было этого общественного туалета, забегало по ему мусоросборника. 13-е просто исключить отсюда. Да, исключить, значит, 13-е. Хорошо. Есть питание? Нема, голосуем? Да. За завтра. За сколько? За голосование принято. Про внесення змін до рішення Южинської міської ради від 23.04.2015 року. Про затвердження звіту проєкту грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що знаходиться в оренді фізичної особи підприємця Тофана Михайла Борисовича з площею 0,140 тисячних гектарів. Є питання? Ні, немає. Нема? Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. 24, так. Одного власного рішення прийнято. Про поновлення договору оренди на земельну ділянку від 19.08.2008 року для будівництва 11-поверхового 119 квартирного житлового будинку злочинного підприємства «Санта Юг». Зауваження від ми почали працювати? Так, почали. Працюєте цього? Так, тут термін вони просили на 5 років, земельна комісія запропонувала на 2 роки. Два і строк будівництва закінчить до 17 року. Ну це одна сторона, а друга сторона охорони праці. Там той кран, це їхній кран стоїть, який не сьогодні, а завтра впаде на голову. От треба, хто працює з ним, треба, щоб звернули на це увагу. Там вітер дує, куди вітер дує, туди і кран нахилюється. Сплює, так? Так. Да. Ну, вони почали працювати, тому що вони зараз дуже ним. Так. А ви бачили, що вони працюють? Що працює? Та ні, допомог вирости все. Ні, так були там люди. Хто бачив? Є люди, тому що... Зачистили котлован, вже подготовили, вже погодчик роботу, люди роботи, проверяли. Я так скажу, ти раз... Ну, пошли дожди, а? Пошли потім дожди, ну, якраз, вітер сильно, не хотіли. А їх вітром здуло, не? Так, ну ми зараз дамо знову ж дамо їм два роки, ми знову підуть в подполі два роки. Да. Почали працювати потім. Працюючи, знову трошки. Знову з'явиться. Може якісь умови там треба внести. Ваня Володимирівна, там є серйозна проблема вже з будинком по адресу Хіміків Віза. Ну, потаплюється подвал, там починаються рушитися опорні стіни. Тому з цими застройщиками вона говорить конкретно, якщо вони працюють, питань немає, як працюють. Якщо в них не виходить, взагалі то самі шукають інвестора, або яким-то образом забрати, видавати в котов. Там всі дома, які вокруг цього котлована. І Леніна 7 отсюди йде. І буде проблема така, як з домом, який перестроїли. Потаплюються вже підвали. Так, давайте так, ми не будемо зараз, два роки, хай вони будуть два роки. Але давайте ми зараз зробимо якісь умови поставимо. Якщо до нового року вони прекратять роботу і так далі, то ми просто відмінимо цей договір на землю і все, якщо вони не будуть працювати. Для того, щоб не було проблеми, що вони нам не склали проблему. І не склали проблему всім людям, то ми повинні поставити задачу, щоб в цьому році вони закінчили нульовий цикл. Щоб вони закинули, щоб вони закрили. А в цьому році не скінчили. У нас є вже спеціаліст, яка об'яснила. Що вони в цьому році закрили. Вони встигають за місяць закрити. А ви співають. Це нереально. Будь ласка. Володимир Михайлович, необхідно графіку перемножити графіка стоїння денежних средств. То есть до Нового года они должны освоить 1 миллион после Нового года в первом квартале, 1,5 миллиона, к примеру, да. И так далее. График освоения денежных средств. Если они это не осваивают и отстают, договор. Так, хорошо, а что нам в данном выпадку делать? Что нам зараз договорить? Сформулируйте, как я прописался. В данном случае затребовать договор освоения... Не денежные средства, а объема строительства. Объема строительства, это очень запутанно. Денежных средств. Есть кто... Ну можно и объемы, можно и так, и так. Объем сегодня можно взять, начать делать крышу, а потом фундамент. Так, можем мы тогда перенесем на следующую сессию, чтобы они встали, да? А мы отработаем. Можем. Магнит.
Здесь у нас здесь еще есть, наступает следующий коллапс. Если мы не проголосуем, они работают по столу и автоматически не продлевается слово, которое действовал бы. Ну да. А старый не был пятилетний. А старый был пятилетний. Почему? Ну давайте мы сделаем. Зараз мы затвердим и повернем до цього питання в следующей сессии. Еще раз. Давайте поскольку если на рефле я зачитаю предложение комиссии. Давайте действительно в рабочем порядке еще затребовать от них график, который будет меняться при вопросе. Утвердить при условии подачи рабочей. Узгодити, да, ми скажемо так, що ми зараз затверджуємо його умовно, а при подачі цього графіка він вступає в силу, так? Ні, так не вступає в силу. Ну а що, ну як, давай, будь ласка. На засіданні комісії було два предложення. Одно предложення було про літіум оренду на один год, чтобы им намекнуть, что если через год они не начинают какие-либо строительные работы, прервать с ними договор аренды и тем самым запускать в этот микрорайон, где последний дом не построен, это их дом, запускать новых людей, которые смогут освоить этот участок земли. Но комиссия остановилась 2 года и установила новый срок сдачи дома. Срок сдачи дома в этом же решении тоже указывается. Если можно, с учетом предложение комиссии архитектуре поручить контролировать строительство дома каким-то поэтапным образом. Не, ну Иван Владимирович, пропозиции есть, дуже слышно. Надо помесячно все иметь. Иначе, да, когда они начнут опять первый этаж, и мы ничего не сделаем. Что там, доручить санки узгодить и договорить? Зараз скажете, вы фахівець? Ну я хочу фахівців выслушать, потом вам дать инструкцию. Ви в політичному плані здаєте заяву, а я хочу ті, хто розуміється в цьому, хто будує. Так, ще в нас, хто в нас, то Іван Ильич, дивіться, якщо ми зараз приймемо рішення, але з умовою, що при наданні там, помісячного, там, чи як ви там вважаєте, чи поквартального, так, виконання Констант Добавич, дане рішення вступає в силу після предоставлення. Але не порушується графік і не автоматом вступить в силу. Продліться старий договор п'ятилетній. Надо його прекратити, щоб новий був за новий на полі. Давайте ми приймаємо, ставимо умови перед замовником про те, що вони повинні здати графік. Якщо не дадуть графік, ми в слідчій сесії повернемо до цього питання. До ПЕС нам дають заключити графік виконання робіт. Є пропозиція, те, що ви сказали, додати ще двома реченнями. Поручити профільній бесідній комісії і управлінню архітектури. Запросити на засідання комісії, обсудити це питання. Так, протоколи запишемо, так, все. Боже, я хочу запитати, коли йому припинили цей договір, то він просто приостановили, люди не платили за землю, так? Ні, вони платять за землю. Значить, тоді, ну, моє особисте, хай я там фахівець чи не фахівець, а вони повинні здати графік об'ємів робіт, а не грошей. Ну, ми... Так, об'ємів. Ми сказали і об'єми, і кошти. Зараз дошки скажуть, от ми купили все. А коли будуть об'єми робіт чіткі, от такі... А ми поділися і об'єми, і об'єми. Так, прийнято, так? Так. За уваження. Комісія на контроль. Прошу голосувати. За уваження на тих пропозиціях. Одноголосно рішення прийнято. Так. Пропоновлення договору оренди на земельну ділянку від 10-12-10 року під розміщення комплексу цеху збору металопластикових виробів штатні другі генери. 52 стіклого окна – це технічне питання, він вже викупає, воно вже закінчиться з терміном оренди, тому він трохи продліває термін оренди, хоча зараз ділянку вже на вечір. Ні. Це технічне питання, зауважень не було розглянуто. Нема питань? То завтра що руху? 23 за. Хто проти? Утрималися. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 0,43 тисячі гектар, що передано в оренду терміном на 20 років фізичній особі-підприємцю Богайчуку Дмитрію Івановичу і передано під розміщення магазину автотовари та розташування за адресою Сільського безміста Южна, вулиця Будівельників, 30. Нема зауважень це. Нема? Ні. Нема питань? Хто за, прошу голосувати. Так, нема зауважень? Хто за, прошу голосувати. Давайте чітко, бо є... 4 за. Одноголосно рішення прийнято. Так, тепер додаткове питання.
про прийняття житла до комунальної, комунальної власності. Нема, є? Ні. Що? Приймаємо там без наслідників. Життя. Треба пояснити. Комунальні потреби приймаємо. Треба. Підтур, будь ласка, поясніть. Давайте я. Давай, самі. Справа в тому, що в нас було знайдене безхазяйне майно на території міста Южного. Це двокімнатна квартира за адресою Леніна 5. Ця двокімнатна квартира, в ній помер її не власник, а людина, яка там мешкала за ордером і реєстрацією, і ніяких можливостей закріпити цю квартиру були посягання родичів цього проживавшого там чоловіка на те, щоб закріпити за малолітньою дитиною. Ми сприймали багато спроб для того, щоб це зробити, але юридично це зробити просто неможливо. Ми витримували всі сроки, дали їм можливість оскаржувати це в суді. Вони цього не змогли зробити, тому ця квартира, вона є комунальною власністю. За рішенням виконавчого комітету і комісії, яка розглядала це питання, ця квартира була надана за чергою вчительці 4-ї школи, яка стоїть в черзі на першочергове отримання житла з 95-го року. Тобто за чергою вона отримала цю квартиру. Але вона пішла нам на зустріч, колись вона у Леніна 17А для тимчасового проживання ще тоді в гуртожитку отримала кімнату. Вона за цей час її вже приватизувала, але пішла нам на зустріч і згодилася цю кімнату повернути у комунальну власність для того, щоб ми могли її перерозподілити тим людям, які сьогодні знаходяться у черзі. Тому рішенням виконкому цю квартиру Леніна 5 ми видали ордер цій вчительці 4-ї школи, а цю квартиру, в якій вона мешкала і яка сьогодні є її власністю, за її добровільним бажанням, ми приймаємо до комунальної власності для того, щоб перерозподілити її тим людям, які стоять на черзі. Благородний, будь ласка, питання. Немає. Нема? Це хто перший за? Випадок. Прошу, хто за, прошу голосувати. 24 за. Просто рішення прийнято. Друге питання ми розглянули. Так, є депутатські запити на сесію? Нема, так? Тебе ж горло болить. Нема, так? Так, у нас згідно регламенту є 30 хвилин на виступ. Є бажаючі виступи? Нема. Якщо нема, то на цьому третє пленарне засідання другої сесії Южинської міської ради в цьому скликанні пропоную закрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Сесія 24 за. Одноголосно, рішення прийнято. Все, дякую всім за роботу. Усмітнеться моя, зрив наші ворожені.
велика сума. Скажіть, скільки ви можете? Второй сессии. Второй сессии. Да, все мы закрыли. А как же вопросы кадровые касаются? Ничего, перенесли, все перенесли на следующий корабль, в следующей сессии будем рассматривать кадры, структуру, исполком. На следующей плановой сессии. По закону у нас четко сказано, что исполком работает ранее утвержденный до нового утвержденного исполкома. Это может быть месяц, два, три. Там, с законом нигде не ограничено. И структура тоже, она нигде не ограничена, когда она заканчивается, скажем, когда заканчивается полномочия заместителя и так дальше. Когда будет утверждено новое, будет утверждено новый год, научный исполком. В этом случае тогда получается, что вы можете изменить проекты решения? Решение чего? По поводу кандидатур, которые вы будете вносить. Вначале, по сути, вначале должна быть утверждена структура. А потом под структуру утверждается кадр. У нас структура не изменилась, структура осталась та, которая была раньше, поэтому работают все в старом режиме. Ничего не меняется. Пока. Будет утверждена новая структура, будут утверждены новые замы, там, кадры новые, и потом будет утвержден исполком, потому что заместители должны автоматом войти в члены исполком. Изменения понижены? Сейчас нет, ничего не изменилось. На следующий может быть, будет. Я не знаю. Как. Мы не можем найти, пока не найдем компромисса, будет работать старый кадр. Скажите еще такой вопрос. У нас все службы, все органы государственной власти переходят в Коминтерн. Сейчас мы знаем о том, что полиция переходит к подчинению Коминтерна. Есть информация о том, что налоговая туда же переходит. И процессы у нас начались несколько лет назад, но они не останавливаются. Это не то. Это вы немножко о другом говорите. Раньше было объединение, допустим, Южный и Коминтерн. Переходили в центр Коминтерна. Сейчас идет структура изменений служб правоохранительных органов сверху донизу. Они меняют сущности, всю структуру. Все полномочия передаются отделы. Отделы будут объединять в себе несколько районов. Если, например, было 26 раньше структуры, там, сейчас их будет 8 или 7, я точно не знаю. Поэтому идет такое укрупнение. Например, Коминтерна, Березовка, Южный, будет центр там. И еще несколько центров. Но в городе это центр управления приходит. Но полиция, патрульно-постовая, участковая и так дальше, это все остается в городе Южном и будет оставаться. И другие структуры, которые, ну, я не знаю сущности там досконально, уже я не в этой структуре. Но в принципе я знаю, что такая структура проходит по всем государствам. Это не только комитет на Южной Америке, нет. Это по всей стране. Ну, вас это не бентежит? Не бентежит. Я на это повпливати не можу. Це приймається на рівні кабінету міністрів. Як це ви не можете? Не можемо впливати? Так що? Все. Давайте вони обирають, вони обирають, якби об'єднували Комінтерну і Южний, да, я би, це об'єднує не Комінтерну і Южний, а там ще й Березовка входить, може ще якісь райони. А ще, наприклад, як я говорив з нашими представниками, вони врешені, де цей центр був, може він буде в Одесі розміщатися. Це ще не, може називатися буде Комінтерну, знаходиться в Одесі, або пригороді десь, на поселки Котовського, це ще також не визначено. Але це центри, це окремі центри. Це не має значення, чи це Коминтерн, чи Южний, чи Березовка, чи Миколаїв. Все ж таки йде до адміністративно-територіальної реформи. І ми сьогодні говоримо про те, що у Южного є перевага, тому що тут є вся інфраструктура. Якщо у нас заберуть служби, буде так виходити, що є вся інфраструктура в Комінтерну. А може вони перенесуть в Зіцерку, наприклад? Може перенесуть. Ну це не мої повноваження. Я можу звернутися, але наскільки це реально, воно, як це кажуть, що обговорення не підлягає. Якщо в нас сьогодні жителі міста вийдуть з такою пропозицією, я можу розглянути і на сесії, і можемо звернутися до міністерства. На рівні міністерства. Може це в області навіть не рішає. Угу. І гімн у нас відкриваємо сесію, закриваємо. Я думаю, війде в практику, будемо кожну сесію відкривати, закривати. Не війде в практику, буде правильніше. А як воно може не увійти? Ну от зараз поки йде.
ви співаєте їм? Нормально? Нормально. Ну, не треба, ви знаєте, на таких питаннях не треба загострювати якісь уваги. Ну, воно йде, ну йде. Ну, чому? Повинні обов'язково про це сказати. Ну, проспівали їм, нормально, піде далі, ну, все буде порядок. Дякую. От ти не... Мальчик, трохи цей гімн, він тобі треба. Ну, так співайте. А все часу не співали, я теж про це сказала. Да.